Нашему депутату, Усову Константину Олеговичу, с уважением и благодарностью. Не каждый может быть мужчиной. Лишь кто умен и сердцем чист, он отношением и ликом блеснет вам, или как аметист. Здесь дифирамбы ни при чем. Здесь суть и отношения. Здесь и душой, и добром звенит прекрасное мгновение. За это все хвала и честь и благодарность от людей. Спасибо, Глебович, ты есть. Побольше светлых вам идей. Руководство спорткомитета Олег. Спасибо. Сьогодні важкоатлети зі спортклубу для людей з інвалідністю «Олімп» посилено готуються до змагань за Кубок України, який відбудеться вже у серпні. З появою нових тренажерів та знарядь, кажуть, займатися стало зручніше, а ще приходять нові спортсмени. У нас є тепер не одна штанга, а дві. У нас стало більше спортсменів, може ця чарівна штанга їх якось привабила, але можна чергуватися. Тобто тоді, коли тут на одну чергу була, на одну штангу була дика черга, то тепер можна розподілитися на дві штанги. Нове обладнання у спортклубі з'явилося завдяки нардепу Костянтину Усову. Спортсмени звернулися по допомогу до парламентаря, а у його команді не відмовляють. Новеньке гумове покриття та додаткова вага для штанг вже працюють на користь важкоатлетів. Спасибо большое. Это один человек, который относится с пониманием к нашим задачам. Вот мы готовимся к соревнованиям. Его вот этот, который подарок, это штанга, так же самое станок для жима лежа. Это неоценимая помощь для спортсменов, которые хотят достичь, в общем-то, на чемпионате Украины и так дальше высоких спортивных результатов. Навесні завдяки Костянтину Усову особливі силачі отримали новенький тренажер для жиму лежачі, а також спортивну форму та додатковий інвентар. Згодом зрозуміли, для змагань всеукраїнського масштабу потрібна більша вага. Ми системно допомагаємо нашим спортсменам-параолімпійцям, нашим людям з інвалідністю, які не здаються, які займаються спортом, своєю фізичною культурою, дбають про своє здоров'я. Цей процес ніколи не закінчується, він не повинен закінчуватись. Чергове прохання до нас надійшло, чергова допомога надійшла від нас у відповідь. І цей процес, поки ми працюємо, є постійним. Наприкінці червня нардеп Костянтин Усов шокував усіх заявою, що не балотуватиметься до парламенту на другу каденцію. Проте запевнив, що завершить розпочаті проекти, а також працюватиме разом з командою у місті. Тож важкоатлети з інвалідністю можуть завжди розраховувати на його підтримку та допомогу. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.